Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик. І разом зі мною Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Іван Олексійович, вітаю вас! Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Радий вас бачити! Навзаєм. Друзі, підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас», щоб не пропускати важливих і термінових повідомлень. Так само закликаю вас коментувати нашу розмову. Отже, українські військові збили ще один російський винищувач – бомбардувальник Су-34. Відтак, за добу вже два таких літаки, і він став десятим за останній час. Про це повідомив повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук. І, звісно ж таки, ми розуміємо, що це дуже гарні новини, і Микола Олещук також додав, що окупанти мають замислитись над тим, щоб відійти на певний час від авіаційних м'ясних штурмів, які вони весь час влаштовують. Як ви гадаєте, як це зараз впливає на ситуацію в ході бойових дій? Ну та взагалі цікава історія склалася з так званих сушних штурмів. Але це насправді взаємопов'язано з подіями, які відбуваються зараз на лінії фронту, оскільки росіяни з Авдіївського напрямку зрозуміли, що на даному етапі ця наявна кількість їхніх авіаційних бомб, які вони мали, ці ФАБи, з урахуванням того, що вони їх придумали, як ставити на плануючі пристосування і більш-менш відпрацювали, скажімо, їхню балістику і точність попадання за стільки часу, зрозуміли, що це десь одних з дієвих способів атакувати наші наші підрозділи, з урахуванням того, що Україна зараз відчуває певну нестачу що з засобами протиповітряної оборони, що з необхідними проблемою і артилерійських снарядів. І звичайно, що вони намагаються цим всім скористатися. Між іншим, питання по артилерії у них теж є проблемним. І звичайно, що те, що чому вони мають перевагу, вони почали застосовувати. Але добре, як бачимо, що і ми навчилися з цим боротися. Я думаю, що в ближчому часі інтенсивність їхньої авіації різко знижиться, або принаймні їх відженуть у глибину російських територій, що зменшить як інтенсивність, так і точність їхніх ударів. Ну і окрім цього, важливо розуміти, що все між собою взаємопов'язано, і знищення оцих самих А-50-х дальнього розвідування літаків, так воно і обмежує насправді їхні можливості в контролем за нашою системою протиповітряної оборони. Це зменшує їхні можливості відслідковувати нашу авіацію, що в свою чергу теж призводить до цього, що їхній літакопад почався. Бо якщо враховувати, що собівартість Су-34 чи Су-35, там якщо, скажімо, більш новіші модифікації, від 40 до 60 мільйонів доларів, ми розуміємо, які це великі гроші. А якщо враховувати, що той самий А-50-й, це по великому рахунку десь собі вартість від 350 до 500 мільйонів доларів, то ми розуміємо, що по великому рахунку за крайні там 2 тижні чи 1,5 тижні росіяни втратили більше ніж на мільярд доларів авіації. І це збитки, які відновити або неможливо, або майже неможливо. Бо навіть якщо, скажімо, літак ще можна задіяти, в них авіапарк достатньо великий, то криза в пілотах, по-перше, тому що в них насправді був свій час відтік пілотів, а по-друге, пілот, який, скажімо, навіть збитого літака катапультовується, то з урахуванням особливостей там певних декомпресії спини, крім цього, там є величезна загроза постійного травмування пілота, який катапультовується. Ну і крім того, сам психологічний фактор, пілот, якого збили, психологічно дуже важко знову сісти за штурвал літака. І звичайно, що це буде для них випливати проблемою, і навіть не в техніці, в людях. Якщо на наземній компоненті чи на сухопутній ми бачимо, що людським ресурсом вони перекривають технічну нестачу, то, власне, у повітряному просторі все може бути у них навпаки. І це вже спостерігається. Це навіть, між іншим, спостерігалося в перші дні широкомасштабного вторгнення ворога, оскільки
першими пілотами російськими, кого збивали наші системи протиповітряної оборони, це були, як правило, як мінімум, там замкомандири бригад, командири полків авіаційних російських. Тобто це не були там, скажімо, рядові пілоти, чи там звичайно, це буває там командир ескадрилі чи командир ланки, а вже безпосередньо самі командири цілих підрозділів. Ну, це також варто враховувати, що і там була теж своя нестача, а також бажання легкої наживи і перемоги. Тож часом ми спостерігаємо, що чому ще відбувається збивання? Тому що дійсно фахових пілотів стає все менше. А ті, що є з меншим досвідом, менше вміють ухилятися. З появою нових технологій у нас воно буде так і тривати надалі. І насправді це дуже психологічно мотивує, бо наші бійці всі по всій лінії фронту, абсолютно від півдня на південь, на північ, всюди говорять, що власне та інтенсивність російської авіації та масовість використання авіабомб сильно впливає як і на боєздатність, так і на можливість утримувати позиції. Так що сподіваємося, що в скорому часі, якщо не знищимо, то хоча б зменшимо суттєво, власне, оцю присутність ворогів в повітрі. Так, власне, про ситуацію на фронті, вона дійсно нині непроста. Deep State аналітики кажуть про те, що російські окупанти просуваються на захід і північний захід від Авдіївки услід за Ласточкиним. Ворог захопив начебто селища Степове і Сєвєрне. Як ви можете прокоментувати ситуацію саме на цьому напрямку і стосовно даних населених пунктів? Ну, Ласточкине, перш за все, воно повністю межувало за Авдіївським Коксохімом. І зрозуміло, що враховуючи той час, коли наші війська виходили з Авдіївки, що підступали, звичайно, росіяни намагалися максимально розвити успіх, вони максимально намагалися, рухаючись за нашими військами, максимально захопити території, тримати інтенсивний бій, намагання вести зустрічний бій проти наших військ, для того, щоб ми не могли повністю укріпитися, розширити лінію оборони, закріпити. Звичайно, ну насправді їхні завдання, що на Авдіївському напрямку, що на Бахмутянському, бо там теж інтенсивність у сторону Часового Яру, міряючи знову масове використання КАБів, все це свідчить про те, що вони паралельно намагаються виконати і попередній наказ Путіна зайняти Донецьку і Луганську область в адміністративних кордонах. Тому, звичайно, вони там будуть тиснути тою масою війська. Питання, наскільки цього вистачить, бо і втрати, і, як бачимо, вони не досягли основної мети, а, власне, прорвати лінії оборони, зайти нам фланги, чи створити охоплення наших військових частин. Те, що там атаки йдуть в лоб, і те, що наші бійці, на жаль, на деяких напрямках відступають, це факт, це правда. Але враховуючи, наскільки їм важко, складно, і наскільки там є велике накопичення, насичення людського ресурсу росіян і підсилене авіацією, то, звичайно, можемо говорити, що це той подвиг, ця сила нашого духу, наших бійців, який не дає росіянам навіть при багатократній перевазі, власне, реальних досягати успіхів, бо засипати тілами російських солдатів і абсолютно руйнувати територію – це не той успіх, який, як правило, покладається на війська чи на армію. Як правило, в таких випадках, якщо війська і мають завдання окупувати, завоювати, захопити територію, я говорю про окупаційні війська, то для того, щоб ці території потім ресурсно використовувати. Але коли це все зруйновано, ну який це успіх? Це навіть не пірова перемога, це просто простий акт вандалізму, тероризму, і абсолютно з війною це слабо пов'язано. Так, ми бачимо зараз так само тривожні новини із Бахмутського напрямку. Ми чули ще інформацію від командира батальйонно-тактичної групи 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії. Сергій Сідорін говорив про те, що ворог захопив східну околицю населеного пункту Іванківське і, мовляв, ставить перед собою мету захопити Часів Яр. Це очевидно по діям окупаційних військ. І паралельно з цим в телеграм-пабліках пропагандистських у цих Z-каналах поширили інформацію, начебто війська ворога вже за 1 кілометр до населеного пункту. Що ви на це можете сказати?
Тут варто чекати офіційних заявок, бо ми бачимо дуже багато вкидів росіян, багато є якихось панічних записів від наших блогерів. Є така ситуація, особливо люди, які віддалені від армії, від Збройних сил, але оперуються дуже достовірною інформацією в лапках, бо ми чули від свого кума, бо в цього кума є друг, який знає військового, а цей військовий знає ще одного військового, який безпосередньо знаходиться на фронті. Ну, тобто таке собі достовірне джерело. Тут варто все-таки чекати офіційних заявок. Те, що напрямок Часового Яру – це один з оперативних напрямків, власне, стратегічного плану по захопленню Донецької і Луганської області, це зрозуміло, тому що з Часового Яру вони будуть намагатися виходити в район Дружківки, Краматорська, Слов'янська, це десь зрозуміло. Але от наскільки вони там змогли чи зможуть розгорнути свій успіх, ну, ситуація дуже динамічна. І дуже часто буває, що коли підрозділи, особливо російські, заходять на якусь територію, роблять фотографії, а потім тікають, або будь-якому випадку не можуть утриматися. Зайняти не означає закріпитися і утримувати. І закріпитися і утримувати не означає розгорнути наступальний успіх. Ці всі речі варто розділяти, і це надзвичайно важливо. Тобто зараз варто все-таки чекати достовірної інформації, достовірних джерел. Те, що ворог намагається досягнути успіху, це так. Але, знову ж, це не є намагання успіху, скажімо, за якісної чи технічно правильної оснащеної армії, чи це є питання успіху якогось, скажімо, тактичного чи хорошої військової думки. І це політичне завдання Путіна – наступати для того, щоб він міг показати якісь там результати перед федеральними зборами, перед російським народом, перед виборчий період. От і все. Якщо прив'язувати так, то питання, наскільки їх вистачить. Та я з іншої сторони розумію, що це слабке якби оправдання чи сподівання, бо нашим побратимам на полі бою далеко байдуже, яка там політична ситуація у Путіна, який його настрій. Нашим бійцям стоїть витримувати лавину ворога. Але також і варто розуміти і прогнози якісь, наскільки це буде довго може тривати і наскільки реально ресурс російської армії спроможний на гора видавати такі результати, такі спроби до наступу. Звичайно, це детальну інформацію про те, знає все-таки наш головнокомандувач, знає ставка головнокомандувача, але з того, що ми бачимо, вони не змогли ніде, скажімо, на оперативному рівні розгорнути якогось стратегічного успіху. На даному етапі цього немає. Як твердять наші військові, одна з причин, чому ворог витісняє наших, от зокрема щодо Авдіївського напрямку, то, мовляв, там погана ситуація з укріпленнями. Командир інженерного батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, спозивним тренер, записав відеозвернення. І також допис про те, що, мовляв, якщо відкрити Google карти і застосувати пошук зображень за найближчий місяць, Авдіївка з висоти з дрону, то на тих фото можна не знайти ніяких укріпрайонів в межах міста. Пише про те, що хоч якісь траншеї між будинками, перекопані проспекти, вулиці, накриті бетонкою, хоч що-небудь, ви знаходите велике нічого. Що ви про це скажете? Дивіться, фортифікаційні споруди чи інженерні споруди у межах поля бою організовують їхні будівництво, особливо, що це фортифікаційні споруди польові, чи, як це сказано, окопи між будинками забезпечують безпосередньо відділення, яким ввірений певний напрямок. Вони свою лінію оборони поєднують на рівні там роти опорних пунктів, роти, батальйони, бригади з бригадами, тили забезпечують уже, власне, інженерні, технічні війська. Якщо цього немає, ну тоді це питання, якщо на місцях, це безпосередньо до командирів цих місцях, це факт. Якщо воно не було зроблено в силу якихось там зловживань, чи в силу, якщо була можливість, але не було зроблено, та тоді для цього, власне, і проводиться зараз аудит у військах. Бо є дуже багато моментів, коли, скажімо, не можна було в силу там того, що зона ураження була сильна. Авдіївка сама по собі,
14-го року, як промзона, власне, вона була дуже добре укріплена, і ми бачимо результат того, що за крайніх 4 місяці росіяни не змогли, скажімо, швидко чи охопити, чи продавити оборону, поклавши тисячі людей. З іншої сторони, росіяни використовували цю тактику використання фабів, а це по великому рахунку, ну, жодне бетонне перекриття навряд чи зможе ефективно протистояти, якщо там падає півтонна, чи однотонна, чи півтора тонна бомба. Ну, її сила, кінетична енергія, плюс сама сила вибуху, там в будь-якому випадку призведе до страшних руйнувань. Якщо були, і якщо є, а все-таки, ну, будемо чесні, немає ідеального нічого, якщо є такі прорахунки, власне, аудит це виявить і поставиться питання відповідальними за безпосередню оборону, за забезпечення і відповідальним за напрямком. Так, якщо, на жаль, виявиться, що були якісь прорахунки і через це загинули люди, ну, потрібно обов'язково сурово карати, і це навіть не обговорюється. Але з другої сторони, питання зради чи розганяння звинувачення когось в силу певних обставин, окрім того ж, також маємо розуміти, що до недавна українська армія перебувала в наступі. Тобто ми відсували, виганяли ворога. Будувати в себе в тилу фортифікаційні споруди, не знаючи, закопуючи в землю мільйони гривень, доларів, для того, щоб війська просунулися вперед і ті фортифікаційні споруди залишати, щоб потім знову рухатися нові. Росіяни це робили на тих напрямках, де вони розуміли, що вони не зможуть наступати, в тих місцях, де вони розуміли, що їм треба угризатися і укріплятися, інакше вони будуть знищені. Буквально до кінця цього 23-го року наші війська наступали на всіх напрямках. Ми це знаємо і це факт. І успіх мав бути закріплений. Якщо дійсно в планах була інформація, що, скажімо, на якихось напрямках росіяни окопуються чи будуть переходити в наступ, проводять накопичення сил, військ, засобів, і хтось на це не відреагував адекватно, значить, зараз має бути на це адекватна реакція. Аудит, такий масштабний, який проводиться зараз у військах, з моменту широкомасштабного вторгнення не проводився. Це факт. І от зараз оці всі робота над помилками, оце має бути не тільки, але це, знову ж, це має про це говорити військові. Не політики, не якісь уповноважені від когось, чітко військові, які проводять аудит, які будуть мати повний вичерпну інформацію, реальний стан справ, і те, що можна озвучити без шкоди для Збройних сил, воно обов'язково має бути озвучено. Тим паче такі аудити проводять міжвідомчі комісії, це і внутрішній аудит, і військова прокуратура. І ті ж самі ДБР там залучаються, наскільки я знаю, там багато служб, які займаються, власне, і працюють. От за результатами їхньої роботи, от варто буде і оцінювати всі події зараз. От, власне, дійсно, це буде професійно і правильно. Бо армія в будь-якому випадку наразі це найкращий організм, який в Україні воює. У нас є в іншому проблеми, і ми бачимо в політиках, ми бачимо, що у нас пішло і певне розслаблення серед населення, і певне нав'язування політиками суспільству, що хтось за нас буде воювати. Оця сегрегація між тими по професіями і тими, що одні професії мають воювати, а другі мають в Дубаях віддихати. Ми бачимо, як політики почали зловживати, засмічувати соціальні мережі платною рекламою своїх оцих пропозицій змін до закону про мобілізаційні процеси. Ми це все бачимо. Ми бачимо і розуміємо, що, на жаль, коли армія воює і потребує підтримки, політики перетворюють ситуацію на фарс. От тут є проблема. І проблеми, які є в армії, вони вирішаться, вони будуть закриті. Питання, щоб не було розхитування в тилу. Так, звісно, тут з вами неможливо не погодитись, але все ж таки заяви військовослужбовців, яких я цитую зараз, це, судячи з усього, спроба не розхитати ситуацію, а навпаки запобігти якимось негативним наслідкам, як кажучи. І там якраз теж акцентують на тому, що потрібно залучати військово-цивільні адміністрації, потрібно відселяти цивільне населення з прифронтових міст, робити там укріплення, мінувати посадки, робити протитанкове загородження.
рішення. Ну, мовляв, треба швидше це все робити, от особливо теж акцентуючи на Куп'янському напрямку, що там потрібно нам укріплюватись, оскільки місто розташоване, воно недалеко від лінії зіткнення, бойового зіткнення, там, здається, 7 кілометрів, якщо подивитися на карту. От, хочеться розуміти, що ми максимально захищені і що робимо все, що ми можемо зробити в даних реакціях, в реаліях, враховуючи, звісно, і те, що ми чекаємо допомогу від Сполучених Штатів Америки, і враховуючи те, що досі не ухвалений законопроект про мобілізацію, що ви сказали. Тут, мабуть, якраз акцент на цьому. І принагідно вас запитаю про Куп'янський напрямок. Наскільки там загрозлива ситуація? Ми з останнього чуємо, що окупанти там формують резерви. Отже, якщо про це говорять військові, що є проблема, я і повторюсь, я вважаю, так, що потрібно обов'язково реагувати. Потрібно це вивчати, але я кажу про те, щоб політики не розганяли це в якості зради. Є інформація, виявлена інформація, ті, хто відповідальні за безпосередню роботу і організацію, щоб не було скидання якоїсь відповідальності своєї, а дуже часто, на жаль, і таке буває, на когось. Це є перший момент. Другий, якщо це дійсно ще є якісь вини, і слава Богу, що військові є сміливі настільки люди, що говорять про те, що відбувається реальний стан справ, але говорять, ми зробили те і оце, а ось отут не зроблено, тому що це відповідальність такої-то структури. Оце є конструктивна інформація про неякісну якусь виконання роботи. Я завжди вважаю, що мають бути професійні заявки, а не тільки емоційні чи питання там привернути до себе просто увагу як таку. Але якщо є порушення, обов'язково потрібно на це реагувати. І для цього і є зміна по всій вертикалі командування. Для тому і прийшли офіцери, які безпосередньо прийшли з поля бою і знають ці всі проблеми. Куп'янська, Харківська область, це так, це зрозуміло. Куп'янськ – це друга по потужності, по суті, вузлова станція у Харківській області. І для того, щоб в неї... Це між іншим, це той напрямок, який свій час росіяни окупували, але відступили через стрімку операцію військово-наступальну наших військ. І знову ж, тут питання за те, що я кажу. Активність в цьому напрямку – це те, що стоїть в рамках наказу Путіна забрати, повторно окупувати, завоювати, як він це казав, ті території, з яких вони втікли, але які вони всупереч всьому світовому законодавству, та навіть і, напевно, і своєму, внесли через їхню, ну, я навіть не можу назвати це Конституцією, так, бо Конституція – це, перш за все, про права на самовизначення, а яке самовизначення може автомат, з автоматами бути на танках. Свої, там, скажімо, якісь руські закони, бо це якісь, ну, це якийсь середньовічний закон. Нині я тебе завоював, значить ти мій, завтра я тебе не завоював, ти не мій. Знаєте, васал не мого васала. Ну, але це інша тема про них. І вони виконують його команду про те, щоб зайняти ті території, які вони вийшли, бо це насправді ганьба для Путіна і ганьба для російської армії. І Путін вважає, що російська армія має кров'ю змити свою ганьбу і поновити його імідж, зайняти ці території. Куп'янськ ще також для них і важливий, тому плані, що вони сподіваються через нього вийти в сторону Оскільського водосховища, а це знову ж, Оскільське водосховище через канал Сіверський Донець, воно по суті постачає водою Донецьку область, міста Краматорськ, Слов'янськ. Як бачимо, все замикається на, по суті, по великому рахунку, на Донецькій області, які Путін навіть уже в підручники включив, що це ісконно руська територія, і оце їхнє нагнітання Бамбас, Дамбілі, Бамбас і всю решту. І окрім цього, вони там мають, по суті, найкомфортніше плече для логістики, поставки, найкоротше, оскільки там суходільні кордони були з Росією, плюс частина території була окупована ще до широкомасштабного вторгнення, тобто там вони вибудували мережу складів, вузлів. Ну і, звичайно, це вони будуть намагатися йти Куп'янськ, якщо можна так навіть, Лиманно-Куп'янський напрямок, Бахмутянський, Авдіївський, Вугледарський, Роботинський, лівий берег Кринки.
Також варто і розуміти, що і проміжні напрямки між цими можуть бути в будь-який момент спалахнути з активністю. Так що тут варто бути готовим до всього, і багато напрямків ми ще можемо назвати, які не менш, скажімо, загрозливі, де бої ведуться, де активно тримають оборону наші побратими. Просто вони, скажімо, менш медійно привертають увагу. Наприклад, той самий Горлівка, турецький напрямок, там так само ж бої безперервно. І ворог там, було декілька разів, що ворога відкидали з териконів. Але десь в силу своїх обставин або в силу того, що менше була прикута медійна увага, тому здається, що цей напрямок тихий. Хоча насправді там теж бої тривають не менші за інтенсивністю, ніж на інших напрямках. А можете трішки докладніше про Херсонщину і про Запорізький напрямок, власне, про Роботине? Ми різні чуємо меседжі, що дійсно нашим хлопцям непросто. В Роботиному намагаються окупанти закріпитися, заходять на важкій техніці, але в результаті знищуються або потрапляють у полон. Пишуть аналітики Deep State. Ну і ми бачили так само у мережі, з яке з'явилося відео, 4 українських гвардійці розбивають колону окупантів біля Роботиного. 3 БТР з піхотою на броні, перший бронетранспортер підірвався на міні, другий підбили з РПГ, третя встигла висадити піхоту, потім зав'язався стрілецький бій. Наші мужньо тримаються і відбивають атаки. Що, до чого вдається ворог там? Ну, тут бачите, як це... Пізнай автора по почерку, що називається. Це спільний почерк для генерала російського Теплинського, який проводив такі спроби військової операції, проби дотепер, що на Роботинському, що, скажімо, на лівому березі в районі Кринок, де російська бронетехніка завозить десант, їх звантажує і намагається відійти. А вже що з десантом буде, їх менше хвилює. Закріпляться, хай там з 10 підвозів один зуміє закріпитися в одній хаті, вони туди будуть намагатися постійно завести. Бо те, що я казав, на суходолі росіяни, людський ресурс у них великий, вони його не цінують. Тоді як техніки у них є проблема, і проблема з кожним разом наростає, бо ту техніку, яку вони постачають війська, і все, що ми спостерігаємо, це все більш все-таки відновлювальна техніка. Це не нова, не модернізована настільки, чи, скажімо, якісь нові прототипи, які, як правило, заходять в армію, коли там армія воює 2 роки, там, як у нас. Та, у нас була пострадянська бронетехніка, а з часом з'явилася і американська, і вже є і та ж сама країн НАТО. Тобто ми можемо говорити, що ми відходимо поступово від старіших зразків до новіших. Тоді, як у росіян навпаки, від новіших, які вони повтрачали, до старіших. Звичайно, що така ситуація і вимагає змінювати їхню тактику. Тому вони завозять людей, вивантажують їх. І плюс, крім цього, на цих напрямках, урахуванням того, що Теплинський все-таки десантник і командувач десантних військ в Росії, крім він здалі до нього там, ну, це дуже цікава історія з ним відбувається, бо його розкручували як там генерал, найбільш месія, найбільш успішний. На ньому крутили ім'я ще тому, що він все-таки вихідець з України, і показати, що зрадник ефективно воює на сторони Росії, що він там інший вихідець десь з цих країв. Окрім цього, тактика його безперервних штурмів – це те, що дуже подобалося Путіну. Але він не оправдав тоді надії, не скинув наші війська, власне, в, умовно кажучи, не витіснив скринок. Крім того, він собі вирішив чомусь вивезти, бо в них десантно-штурмові війська не є окремими силами. І він хоч спробував їх вивезти з підпорядкування там сухопутних військ у них. Це в свою чергу зрозуміло, та він хотів теж на якісь потоки грошові сісти. Це багатьом не сподобалося. Там його почали іміджево поливати брудом, своя історія. Плюс того, його почали розкручувати, що він там замахається на імідж Путіна, а-ля Пригожин другий. І ці всі історії пов'язалися з тим, що над ним почали згущуватися хмари, а Теплинський як пострадянський, пострусський генерал нічого кращого не придумав, як показати свою ефективність в їхнього розумінні
інтенсивністю підвищення атаками їхніх військ. І там насправді вони атакували в основному десантниками, в основному. І ця, між іншим, десантна техніка, тактика така, знаєте, десантувань, висадок, і збереглася в них дотепер. Ну і з урахуванням того, що у нього за спиною на цьому напрямку і Крим, і видно, все більше до нього ставились питання, і зараз от він Роботино, це по суті напрямок, де нашим військам вдалося продавити їхню лінію оборони, розірвати, хай і не повністю, але, скажімо, частково, і росіяни розуміють, що в будь-який час ми все одно там можемо розвинути успіх. Ну і це намагання також показати, що наш контрнаступ був апріорі неефективним. І от постала весь цей комплекс подій, і, власне, пов'язаний з цим, що росіяни зараз намагаються на Роботинському напрямку максимально інтенсивно наступати, проривати нашу лінію оборони. Іван Олексійович, спасибі вам величезне за цю розмову, за те, що роз'яснили вашу позицію і дали, власне, оцінку тим подіям, які нині відбуваються на фронті. Для нас це важливо почути. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був на зв'язку з нами. Я нагадую, друзі, підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас». Будь ласка, прокоментуйте нашу розмову, напишіть, що ви думаєте, і поставте лайк цьому інтерв'ю, щоб воно набирало популярності. Це важливо. Спасибі вам величезне. Thank you.